Батьки одеських школярів і вихованців дошкільних навчальних закладів мають знати, що освіта працює у звичайному робочому режимі. Ми всі розуміємо, що батьки хвилюються за своїх дітей, тому, мабуть, буде доречним повідомити, що тільки вчора ми отримали листа міністра освіти та науки України і ще раз підтверджуємо, що жодних змін у навчальному процесі наразі не відбувається. Наші школи працюють у звичайному режимі, садочки працюють, харчування надходить так, як воно має надходити, є тепло, світло, тому хвилюватись за дітей немає причин. Ми маємо знати ще про те, що головним завданням дорослих людей є забезпечення стабільного емоційного стану дитини. Діти мають почуватись у безпеці, а це залежить і від педагогів, і в першу чергу від батьків. Тому закликаємо всіх зберігати спокій, ставитись до ситуації з розумінням, розуміти, що є певні, скажімо, застереження, але ми працюємо, як і працювали, забезпечені всім необхідним, і на сьогодні навчально-виховний процес відбувається, як ми звикли його проводити.